ЗСУ наступають у районі Урожайного з боку Старомайорського Донецької області. Про просування пишуть Z-пабліки. За цим напрямом російська розвідка виявила кілька українських танків та бронемашин за підтримки піхоти. Два взводи українських військових намагаються обігнути населений пункт та атакувати російські позиції з боку Старомайорського. Про це у своєму телеграм-каналі написав Олександр Ходаковський, колишній працівник СБУ, який ще у 2014 році переметнувся на бік росіян і зараз обіймає посаду так званого заступника начальника Росгвардії самопроголошеної ДНР. Задіяна техніка для розмінування. Противнику вдалося форсувати невелику водну перешкоду, але один танк був пошкоджений дроном камікадзе, зупинився і затонув у заплаві річки. Українська сторона поки що не підтверджує просування у районі Урожайного, а ось на карті та у свіжому звіті Діпстейт йдеться про успіхи ЗСУ на Сватівському напрямку. За даними аналітиків, українські сили контролюють південні околиці Нової Горівки Луганської області. На думку військових аналітиків, Росія почала активно використовувати свої стратегічні резерви, і для РФ це погана тенденція. Адже, виходячи з досвіду ведення війни, ті, хто першими вичерпують резерви, у результаті програють, каже російський військовий експерт Юрій Федоров. Це дуже важливо, тому що російські стратегічні резерви ще не вичерпані, якщо говорити Луганської області, але вони вже пускают их в дело. А известно, это одна из таких аксиом военного искусства, тот, кто первый использует, та сторона, которая первый использует свои стратегические резервы, та сторона обычно проигрывает. Водночас ЗСУ свої козирі поки що тримає в рукаві. Резерви ще не використали, при цьому прорвали першу лінію оборони на Бердянському напрямку. Тепер отримати другу лінію росіянам буде ще складніше. Тому що за першою лінією оборони, в общем, нікому, я думаю, нікому в голову не прийшло в Росії ставити мінні поля, просто тому що там двигаются войска, российские войска, и, соответственно, минировать те площади, по которым двигаются, собственно, российские войска, это, даже для русской армии это уже слишком. Те, що росіяни всі сили кинули на першу лінію оборони, не дивно, адже виконувалося завдання політичного керівництва РФ – ні кроку назад, каже військовий експерт Роман Світан. От вони виконували цю політичну задачу. Умирали, удерживали першу лінію оборони, іменно першу лінію оборони, вони її зробили основною. Тобто в нормальному виконанні лінії оборони в обратну сторону строїться. Первая мягкая, вторая чуть жестче, третья самая основная, которую уже практически пройти нельзя. И она сплошняковая. А вот россияне сделали наоборот. Они основную сделали первой, как раз под эту политическую задачу. И свои прорахунки в армии РФ, мабуть, чудово усвідомлюють, тому активно упираються і намагаються повернутися на колишні позиції. Раніше вже намагалися контратакувати на напрямку Урожайне-Благодатне, а також у Старомайорському. Всі атаки українські воїни відбили, заявив речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Українська сторона також підтверджує, що на півдні росіяни зазнають значних втрат, переміщують підрозділи та залучають резерви. У своєму контрнаступі Україна використовує всі можливості, щоб перешкоджати армії РФ. І це не лише битва на суші. Удари по російським воєнно-морським цілям, мабуть, спрямовані на створення сприятливих умов щодо більш масштабних контрнаступальних операцій. Про це повідомляє Інститут вивчення війни, маючи на увазі удар по російському десантному кораблю «Алінігорський гарняк» в ніч із 3 на 4 серпня. За словами представника ГУР Андрія Юсова, пошкодження корабля дуже значні. Він припустив, що судно якийсь час не буде у строю. Схоже, зараз ВСУ розширюють свої зусилля, долучивши до них і військово-морські цілі, каже Юсов. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.